Поранені. Мітинг реквієм за кримськими татарами, яких примусово вивезли з півострова 71 рік тому, відбувається у ці хвилини на столичному Майдані Незалежності. Ірина Віноградова там. Іро, як відбувається власне акція? Жалобний мітинг на Майдані Незалежності ще поки що триває. Сюди прийшло багато людей різної національності та різного віросповідання. Найбільше, звичайно, було із кримсько-татарськими стягами, та були люди із українськими прапорами. Також можна було побачити стяги Туреччини та навіть Чечні. Усі ці люди, котрі живуть на території України, кажуть, що сьогодні, як ніколи, усі народи, які проживають в Україні, повинні об'єднатися заради того, аби боротися за свою законну землю та територію. Далі пропоную послухати пряму мову. Ми азербайджанці. Ладно, я зрозумів. Нас давили, грузину давили. Ви ж, братці, що з вас хочуть? Думають, Крим не завоювали? Ні. Це просто маленьке головокружение у них. Крим був український, є український, буде України. Звичайно, найбільше на мітингу було кримських татар. Вони дуже шкодують, що сьогодні, у цей день, вони тут, у Києві, а не на своїй рідній землі, не на Кримському півострові. Там їм заборонили вшановувати жертв депортації. Були і серед учасників бійці добровольчого батальйону Крим. Вони кажуть, нещодавно повернулися із Краматорська, аби сьогодні, у цей день, бути тут і вшанувати усіх, хто загинув. Бійці батальйону Крим кажуть, що сподіваються, що скоро Крим стане українським, повернеться під контроль української влади, і вони готові захищати його зі зброєю в руках, що, власне, зараз і роблять. Але поки що на Донбасі. Хотілося б і віримо. Ну, як скоро, один Бог знає. Може, це буде через рік, а може, через 10. Готові захищати свою землю зі зброєю в руках? Ми вже захищаємо її зі зброєю в руках. Ми не готові. Ми це робимо. Жертв депортації пом'янули мусульманською молитвою. Учасники мітингу скандували «Крим – це Україна» та тримали плакати з надписом «Сьогодні усі ми кримські татари». Говорити багато на камеру кримські татари не хочуть, тому що бояться, адже в Криму у них залишилось багато родичів та близьких, бояться переслідувань та репресій. Власне, що вони ще сказали, пропоную послухати далі. Ну, я взагалі на своїй рідній землі, але от мій чоловік, наприклад, ні. Ну як? Це боляче. Боляче всім. І українцям, і татарам. Це одна біль на всіх. Бо це наша батьківщина спільна. Ми пам'ятаємо в підтримку кримських татар прийшла розділити з ними їхню пам'ять про їхню трагедію, підтримати їх в таку хвилину. Тому що зараз, на жаль, кримський народ також є під окупацією. Це мої слова підтримки від мене, як від українки, про те, що ми теж пам'ятаємо. Усі учасники мітингу вірять і сподіваються, що наступного року у цей жалобний день вони зможуть зібратися на своїй рідній землі на Кримському півострові. Гарні сподівання. Дякую, Іро. Це була Ірина Віноградова з Майдану Незалежності, де зараз вшановують жертв депортації кримсько-татарського народу.